звертати, що прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». Травня відбулось підвищення тарифів на газ для населення на 50%. Настільки ж з липня зросте вартість послуг на теплокомуненерго. Аби малозабезпечені родини не постраждали від таких змін, держава їм платитиме спеціальну компенсацію. Хто зможе скористатися такою пільгою, ми розкажемо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». В умовах підвищення цін та тарифів на комунальні послуги українським урядом проводиться ряд заходів, аби не постраждали малозабезпечені сім'ї. З 1 липня громадяни України зможуть оформити документи на виплату спеціальної компенсації. Тобто держава відшкодовуватиме суму, на яку зросте вартість послуг. Компенсація – це різниця в тарифах. Те, що було до підвищення – люди сплачували, вірніше, людям нараховували, і сума сплати вже після підвищення тарифів. Компенсація буде надаватися сім'ям, в яких середньомісячний сукупний дохід не перевищує величини прожиткового мінімуму. Нині прожитковий мінімум становить для працездатних осіб 1218 гривень, для дітей віком до 6 років – 1032 гривні, для дітей віком від 6 до 18 років – 1286 гривень. Отож, якщо сім'я протягом 6 попередніх місяців має дохід, що не перевищує прожиткового мінімуму, вона зможе отримати компенсацію. Компенсація є безповоротною допомогою. Її органи соціального захисту одразу направлятимуть на рахунки підприємств, що надають комунальні послуги. Для отримання компенсації необхідно перш за все звернутися до правобережного чи лівобережного управлінь соціального захисту населення Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Лівобережне управління знаходиться за адресою вулиця Островська, 85, а правобережне – вулиця Космонавтів, 30. В управління вам потрібно подати такі документи. Заява, довідки про доходи працездатних осіб. Для пенсіонерів існує електронна база, з якої працівники управління соціального захисту самі беруть довідку про доходи непрацездатних осіб. Родини, які отримують компенсацію, мають право також на отримання субсидій. Незалежно від того, чи дана сім'я отримує субсидію чи не отримує, якщо витримаються умови, наприклад, середньомісячний сукупний дохід не перевищує прожиткового мінімуму для даної сім'ї, сім'я буде мати право на компенсацію. При цьому, якщо плата за комунальні послуги буде складати, вірніше, не буде перевищувати 10 або 15% суми доходу, тоді ця сім'я дана буде мати ще й право на отримання субсидії. Субсидію ми оформляємо на опалювальний або на неопалювальний період. Компенсація буде призначатися з місяця звернення, але оскільки постанова в дію буде введена з 1 липня 2014 року, то компенсація буде призначатися з 1 липня і до кінця опалювального сезону. Єдине, що є виключення, що для отримання компенсації, якщо людина бажає, ми можемо компенсацію призначити і з 1 травня, тобто і на неопалювальний сезон. За словами представників Департаменту соціальної політики, за попередніми даними, заяв на отримання компенсації буде більше на 20-30%, аніж на отримання субсидій. Субсидія призначається в тому випадку, коли плата за комунальні послуги перевищує 15% для працездатних родин і 10% для родин, які складаються з непрацездатних осіб, їхнього доходу. Якщо вартість послуг вища, оця різниця є субсидією. А тут залежить від прожиткового мінімуму. Якщо дохід не буде перевищувати прожитковий мінімум для даної сім'ї, звичайно, що ця сім'я буде мати компенсацію. Усі, хто звернеться за компенсацією, перевірятимуть соціальні інспектори. Якщо ж виявлять неправдиві дані, гроші доведеться повернути. Отож, для того, щоб отримати спеціальну компенсацію, вам необхідно. Крок перший. Підрахуйте, якщо ваша сім'я протягом 6 попередніх місяців має дохід, що не перевищує прожиткового мінімуму, ви зможете отримати компенсацію. Крок другий. Зверніться у Департамент соціальної політики. Крок третій. Здайте необхідні документи.
Крок четвертий. Органи соціального захисту компенсацію направлятимуть на рахунки підприємств, що надають комунальні послуги. Для того, щоб отримати спеціальну компенсацію, вам не потрібно стояти у кілометрових чергах чи збирати цілий пакет документів. Зверніться в управління соціального захисту за місцем вашого проживання і вам там нададуть усю необхідну інформацію. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте нам і ми спробуємо вам допомогти.